У Рокосові – одна із найбільших шкіл області. Тут одночасно навчається майже 650 учнів. Місця для всіх катастрофічно не вистачає. Аби створити належні умови для навчання, тут триває будівництво корпусів загальноосвітньої школи. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. Реалізація проєкту стала можливою завдяки ініціативі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Для цього із державного бюджету вже було виділено 10 мільйонів гривень. Ще понад 10 мільйонів гривень передбачено із ДФРР. Наразі готовність об'єкта складає 27%. 5 будівельних бригад одночасно працюють над реконструкцією 3 корпусів. Найбільший об'єм робіт проведуть над будівлею, де навчатимуться учні початкових класів. Фундамент, який зводили ще у 70-х роках, доробили і вже змурували стіни першого поверху. Всього у корпусі їх буде 2.